Про інші події в огляді Ганни Гороженко. Криголам міжнародної екологічної організації «Грінпіс» захопили російські спецслужби. А під час нещодавньої спроби екологів піднятися на платформу «Газпрому» в Арктиці силовики відкрили вогонь. ФСБ Росії готується висунути проти активістів «Зеленого руху» обвинувачення у тероризмі. Усього затримали 30 екологів. Вони стверджують, російські спецслужби незаконно затримали корабель, адже він був у міжнародних водах. Екологи вимагають створити заповідник довкола Північного полюса та заборонити буріння в Арктиці.